Приблизно за тиждень до дня голосування співробітники слідчого ізолятору почали розповсюджувати інформацію про кандидатів на пост президента серед ув'язнених. Також із інформацією виборці можуть ознайомитися безпосередньо на дільниці. На цій дільниці дві кабіни та дві урни. Ув'язнені приходять із камер групами по кілька людей у супроводі конвою. Частина цих виборців наразі чекають на вирок суду. Говорити на камеру більшість відмовляються. Цей чоловік попросив закрити обличчя і змінити голос. Агітаційна програма кожного кандидата видвинута, ознайомився. Ну, згідно чинного законодавства, все правильно зроблено. Дільниця дає наглядну агітацію. Ну, а вибір – це право кожного людини. Коли ви почали ознайомлюватися з програмами кандидатів? З того моменту, коли їх привели на нашу дільницю і по телевізору дивилися. Ну, доволі така доступна інформація. На дільниці працюють двоє представників ОБСЄ та двоє місцевих спостерігачів. На даний час немає ніяких порушень. Дільниця відкрилася о 8:00. Нельзя ні наблюдателям, ні членам комісії допомагати в виборі. Не можна ні спостерігачам, ні членам комісії допомагати в виборі кандидата, допомагати з заповненням бюлетенів, не знаходитись з ними в кабінці. Ми повинні бути абсолютно відсторонені, як комісія, так і спостерігачі. Право вибору людини повинно бути за нею. Чи є особливості? Ні, напевно, робота спостерігача однакова для дотримання правил проведення виборів. За виконанням правильності проведення виборів. На день голосування було зареєстровано 495 виборців. На 9-ту годину було проголосовано 69 виборців. Попередніх років свідчили, ну, до обіду. Після обіду комісія йде до виборців до довічного позбавлення волі. Вони голосують в камерах. Комісія приходить в камеру з малою переносною скринькою. А скільки таких людей? 10. У нас створена спеціальна виборча дільниця, так як це режимна установа. Згідно закону про попереднє ув'язнення, особа, яка у нас утримується, повинна додержуватись умов ізоляції. Тобто вони голосують на дільниці покамерно, почергово. Жінки, які у нас утримуються, а їх 24, також будуть проводити голосування окремо. Станом на 15-ту годину на дільниці проголосували 86% зареєстрованих тут виборців. Анна Книж, Сергій Милевський. Новини на ЮА «Суми».